Ми проживаємо в лісових Гринівцях і ми не можемо нормально добратися до міста. Тому що і пижики ходять останні 7 годин вечора, наші діти їздять на гуртки, дуже багато людей працюють в місті, ми не можемо добратися. І взагалі, відколи нам змінили, забрали наш 41-й маршрут, дуже незручно. Ми за це ж обходив 41-й маршрут. Чого в нас його сняли? От не ходить 41-й на трус, всі на роботу, діти до школи. Нам вже потрібен 41-й маршрут, а його взяли, сняли, і він вже поставили 41-й, і це взяли, от підняли ціну. За ціну це таке, підняли, то підняли, питань немає. А чого сняли, і вже субота, неділя, перший маршрут не ходить.